щоб бачили, що це півень. Бо у нього так буває. То вони так мають бути. Він вищий за кортика. Тому що він є тільки король курей. Бо він найбільший. Щоб чесати волосся. У них є такий червоний, так? А як вони ним чешуться? Знімають з голови і чешуть. А потім ставлять назад, так? Знаєте, що я коли була маленькою, мені когось зробив пачку дирку своїм дзьобом. І що, то через гребінець? Ні. А просто так ти до нього напевно там Ні, то я коли була маленька, нічого не розуміла і запхала, він мені коп і все, і дирка є. А ти бачила в нього той гребінець? Бачила. От як ти думаєш, для чого він? Чесатися. Чому він має тільки дві гребінечі? Для чого два? А чому два? Чому він має червоний колір гребінечі? Щоб вони були гарні, і як вони можуть вставати, вони можуть кукурікати, дітей розбуджувати. І як вони стають, вони беруть свій гамінець і розчесуються. Куди взимку зникають метелики? Вони перетворюються в ялечку. А потім? Вони знову робляться на метелики. Метелики замерзають в дерева. Вони з п'ячкою гають. Зникають тепло. Теж якась тепла місце. Бо тільки вони перетворяються в голову за дітю. Вони перетворюються в лялечку, а потім потім хлопчикам, а потім аж метеликам. Знаю. З них робиться лялечка, потім хусничка, потім знову, коли метелики повертаються, лялечка, а потім виростають крила. Метелики спочатку літають, а потім вони замерзають, і потім вони перетворяються в лялечку. А як виглядає лялечка? Така довга така. Метелики літають. Взимку навіть? Так. А Миколай приходить цілу нічку. Вони перетворюються на лялечку. Вони перетворюються на лялечку. А як виглядає та лялечка? Гарно, красиво, усміхнено. І метелик може сховатися десь. Узимку йому дуже холодно. І він може собі зробити хатинку. Або до їжачка доброго, або до зайчика доброго. І там вони собі будуть жити тепленько і красиво. До літа, правда? Так.